Це вододіл не просто між двома берегами, а радше між двома різними світами. Навпроти обійстя Анатолія Павлюка починається Придністров'я – самопроголошена республіка, не визнана жодною державою світу. Територія, яку видно ось там, Придністров'я, проголосила свою незалежність від Молдови на початку 1990-х. Вона розташувала у себе російську військову базу і постійно підтримувала тісні зв'язки з Росією. У багатьох жителів прикордонних районів України є родичі в Придністров'ї. І з початком повномасштабної війни Росії з Україною підтримувати зв'язки стало складно. Кордон закрили. Взагалі, раніше з Придністров'я всі їхали в Одесу, сюди. Зараз ні, потоку людей уже немає. На сусідньому ринку, який раніше обслуговував відвідувачів з іншого берега Кучурганського лиману, нині небагатолюдно. Місцеві не надто воліють спілкуватися з журналістами, адже ніхто не знає, як тут може відгукнутися війна, розв'язана Росією, і яку роль у ній може зіграти Придністров'я. Ну, звісно, боїмося. Звісно, боїмося. Ну, надіємося, що нас... Що оттуда ніхто сюди не зайде. Це наслідки вибухів, які пролунали у так званій столиці Придністров'я – Тирасполі 25 квітня. Наступного дня невідомі підірвали радіоантени, які транслювали радіо РФ. У Кишиневі це викликало неабияке занепокоєння. Придністровські спецслужби одразу звинуватили диверсантів з України. У Києві ж давно припускали, що Росія може влаштувати такі провокації, аби дестабілізувати ситуацію. Не виключається проведення Збройними силами Російської Федерації провокаційних дій на території Придністровського регіону Республіки Молдова з метою звинувачення України в агресії проти сусідньої держави. Згодом ще один тривожний дзвінок. Українська розвідка оприлюднила фото нібито екстреного випуску Придністровської газети, який планували видати на травневі свята. Це нібито вісник з майбутнього. У ньому йшлося про криваві теракти, які нібито вже сталися, а також було звернення до Путіна – залучити армію самопроголошеної ПМР на боці Росії. Для цього на території самої РФ відкриваються мобілізаційні пункти для набору добровольців воювати в армії Придністров'я. Таким чином, Кремль намагається легалізувати тисячі своїх військових, які здійснюватимуть провокації з території ПМР. Ось такий вигляд нині має армія Придністров'я. Підтримує радянські традиції і марширує в унісон з Москвою. У Придністров'ї давно базуються і російські війська. Вони підтримали сепаратистів після того, як регіон відколовся від Молдови. Бої закінчилися мирним договором 1992 року, але конфлікт насправді не вдалося вирішити, а росіяни залишилися. Нині регіон політично й економічно залежить від Росії. Більшість населення – російськомовні. Придністров'я затиснуте між Молдовою і Україною. У Москві прямо заявляють, що російська армія має намір захопити Одесу і прикордонні території, аби відкрити коридор до самопроголошеної республіки і з'єднатися з тамтешніми військами. Українська розвідка наразі не бачить військової небезпеки з боку самого Придністров'я. Адже ця територія фізично відрізана від РФ, пояснив очільник Головного управління розвідки Міноборони України в інтерв'ю ЗМІ. За даними ГУР, в регіоні присутні не більше 300 реально боєздатних та вмотивованих російських військових. Водночас у Києві не виключають подальших спроб Росії дестабілізувати ситуацію і в Придністров'ї, і в Молдові. У Кишиневі ж визнають, що не мають боєздатної армії, аби дати відсіч, але готуються до песимістичних сценаріїв. Згідно з висновками нашого аналізу, нещодавні інциденти були спровоковані структурами в самому регіоні, які прагнуть ескалації. Але водночас ми чуємо погрози російських генералів про їхні плани вийти до Придністров'я. І, звісно, такі заяви є безвідповідальними та тривожними. На тлі таких заяв у Брюсселі вже пообіцяли надавати більше військової підтримки Молдові. Експерти ж не виключають, що в разі успіху Росії в Україні Молдова може стати наступною ціллю Москви, адже апетити Кремля не згасають.
Путін позиціонує себе як генія, керівника, який все вирішує. Насправді ж є місце і для боротьби за владу, і для суперечок. Як наслідок, ми бачимо непослідовність і неузгодженість у діях Росії. Як на мене, Молдова – це яскравий приклад. Ми не знаємо, чи це застереження, чи показуха, аби відволікти увагу від України. Мовляв, ми не дуже успішно просуваємося в Україні, але погляньте, у Молдові ескалація. Чи це відволікання уваги, чи створення надзвичайної ситуації в Придністров'ї для підготовки до наземного вторгнення – побачимо, бо від Кремля надходять різні сигнали. Тим часом з українського боку кордону на березі лиману, що розмежовує Україну і Придністров'я, Анатолій будує власний бізнес – літній бар. Війна і напруга в Придністров'ї зачепили і його родину. Дружина поїхала провідати батька на інший берег, кордон закрили, тож їй доведеться повертатися через Молдову. У неї батько – 72 роки. Він там один. Тому просто про нього забути – теж не варіант. Тому сподіваємося, вона там не застрягне. Анатолій планував відкрити свій бар влітку. Але поки триває війна, перспективи для бізнесу залишаються примарними.